Ну і почнемо із ситуації на українсько-польському кордоні. Польські перевізники заблокували ще один, і це вже четвертий пропускний пункт на кордоні з Україною. Йдеться про КПП Медика Шегині. Зараз на кордоні з Польщею застрягли понад 1500 вантажівок. Водночас проїзду легкових автівок і автобусів не перешкоджатимуть. До блокування українських водіїв можуть бути причетні і російські спецслужби. Як саме? Все це дізнаємось далі у Михайла Прудника, політолога і керівника міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Михайле, чому поляки так активно продовжують блокувати українсько-польський кордон і хто за цим може стояти? Ну, тут є дві складових – це економічна і політична. Ну, передусім, поляки хочуть відновити свої прибутки, адже від початку російського вторгнення в Україну, російської війни, вони, їхні прибутки значно зменшилися, адже вони робили перевезення до України, Польщі і Білорусі. І зрозуміло, що зараз до Білорусі і Росії засі, тож залишається лише Україна, і вони саме тепер, саме тому вони вимагають запровадити дозволи для українських перевізників, таким чином витіснити їх із ринку українського, щоб цих дозволів було якомога менше. Ну і поляки компенсували ту недостачу перевезень, які вони зараз мають, за рахунок України. Ну і друга складова, ймовірно, це політична, тому що зараз вийшло розслідування, і організатором ось цих всіх страйків є такий собі Рафал Меклер, власник одноіменної транспортної компанії, а також представник політичної сили «Конфедерація», який має тісні зв'язки із Росією. Саме ця політична сила виступала за скасування санкцій проти Росії, має тісні зв'язки із Росією. Знаємо, що її представники їздили в ефіри на російське телебачення. Ну і зараз вони також виступають саме на запровадження ось цих от дозволів щодо українських перевізників для того, щоб збільшити прибутки. Ну і розуміємо, що не могло обійтися і без руки Москви. Ну і варто тут додати, що, на жаль, ці багатокілометрові черги даються в знаки. Сьогодні стало відомо, що помер іще один український водій. Давайте почуємо. Вранці отримали інформацію, що сьогодні вночі помер водій в Корчовій на стоянці. Це, на жаль, вже другий летальний випадок з початку блокади, коли водії помирають в машинах. Я розумію, що підстави там, скоріш за все, фізіологія, але все рівно, так чи інакше, стрес, який вони отримують через цей страйк, через те, що вимушені жити в кабінах на кордоні і не маючи чіткої інформації, коли вони зможуть попасти додому, хоча б Україну, він також додає негативу, який, скоріш за все, і причинив певні ситуації. Ну, там будуть розбиратися вже медики і правоохоронні органи. Ну, тут варто додати, що польські перевізники обіцяють і далі блокувати пункт перетину кордону. Обіцяють, що страйк може затягнутися ще щонайменше на місяць, а можливо навіть на 2 місяці. І ще варто додати, що попри те, що вони обіцяють пропускати щонайменше одну вантажівку через кордон, вони не дотримуються ось цих правил. І українська сторона фіксує усі ці порушення і доводить і як і до польської влади, так і до представників Європейського Союзу. Михайла, а як на оці дії польських перевізників реагує Брюссель? Бо польські водії блокують фактично кордон Євросоюзу. Європейська комісія долучилася до переговорів між українською та польською владою, між перевізниками, намагається допомогти знайти спільне рішення. Але тут треба розуміти, що Брюссель чітко заявив, що скасовувати ось цей транспортний безвіз з Україною ніхто не буде, принаймні до червня 2024 року. Адже він уже ухвалений, і за нього проголосувала, власне, і Польща, зокрема. І таким чином польські водії блокують не кордон українсько-польське, а блокують кордон Європейського Союзу і України. І, скажімо так, у Брюсселі вже зараз розмірковують, а чи зробила польська влада все те,
необхідне для того, щоб цього уникнути? Чи, можливо, вона просто спостерігає і байдуже ставиться до цього, підливаючи оливи до вогню, підкидаючи трісок до багаття і відстоюючи свої політичні інтереси? А знаємо, що зараз провладна партія «Право і справедливість» втрачає свої політичні дивіденди, але намагається втриматися при владі, принаймні, на місяць, поки не прийде новий уряд. Тож у Брюсселі розмірковують, чи не покарати польську владу за ось таку байдужість і бездіяльність. Але попри це зараз тривають перемовини в Брюсселі. І ось що сказав представник Європейської комісії. Комісія працює у постійному контакті з польською та українською владою, щоб сприяти їхнім контактам і дискусіям. Напередодні відбулося засідання, щоб обговорити доцільність та законність блокування кордону польськими перевізниками. Це не було засідання на політичному рівні, і я не в змозі вдаватися в подробиці. Наша мета залишається незмінною, щоб польська та українська влада працювали разом, щоб дійти до конкретних рішень. Ну і резюмуючи, варто додати, що немає ані підстав, ані законних можливостей для польських водіїв блокувати ось цей кордон, блокувати кордон з Європейським Союзом. Відповідно, вони відстоюють чиїсь інтереси, зокрема, ось представників партії Конфедерації, яка має тісні зв'язки із Росією. І за це Польща може бути покарана Європейським Союзом. Дякую дуже тобі, Михайло. Михайло Прудник був з нами, керівник міжнародного відділу служби новин 5-го каналу «Політолог». І говорили ми про блокування польськими перевізниками українсько-польського кордону. Німеччина. Тут бюджетна криза. Уряд заморозив переговори щодо кошторису на 2024 рік. Під питанням додаткова військова допомога Києву. Конституційний суд заборонив Берліну витрачати 60 мільярдів євро із резервного фонду боротьби з ковідом на інші ініціативи. І тому в бюджеті утворилась дірка. І цю дірку намагається залатати керівна коаліція. Поки що невідомо, чи вдасться ухвалити новий кошторис до кінця року. Під загрозою 8 мільярдів євро для України, які Німеччина планувала виділити наступного року. Але речник Міністерства оборони країни запевнив, що Берлін зможе забезпечити Києву пакет військової допомоги на 1,3 мільярди євро, який обіцяли цього тижня. Цю обіцянку дав Борис Пісторіус, глава оборонного відомства. Зокрема, до пакета увійдуть 4 системи Айріс-Ті і 20 тисяч снарядів 155-го калібру. Партія противника збройної допомоги Україні перемогла на парламентських виборах у Нідерландах. Ультраправа партія «Свободи» випередила опонентів і посіла перше місце. Вона здобула 37 місць у парламенті. Очолює її Герт Вілдерс. На думку видання «Гардіан», зараз він має найкращі позиції для формування наступної правлячої коаліції. І, можливо, стати наступним прем'єр-міністром Нідерландів. У виборах взяли участь 15 партій. Зокрема, на другому місці опинилися лівозелені, в них 25 мандатів. Під час передвиборчих дебатів Вілдерс сказав, що не підтримує надання Україні додаткової зброї. Вілдерс відомий своєю позицією щодо міграційної політики. Він пропонує відновити нідерландський прикордонний контроль і дозволити на роботу для працівників у середині ЄС. Те, що вона була такою величезною, для мене теж було несподіванкою. Але це дуже приємний результат. Безумовно, це найбільша партія в нідерландському політичному колі. Тому я дуже пишаюся цим, але водночас це пов'язано з великою відповідальністю. Люди очікують від нашої програми суворішої політики щодо надання притулку та імміграції. Ще люди отримають більше грошей, щоб платити за комунальні послуги та продукти. Окупанти почали третю хвилю штурмів на Авдіївському напрямку. Повідомив про це командувач угруповання військ Таврійського.